Алла – молода мама, виховує двохрічного Артема та двохмісячну Алісу. Дівчина каже, грудне вигодовування – це зручно і корисно, адже втамувати голод малечі можна швидко і в будь-який час. Також материнське молоко – це хороша альтернатива медичним препаратам. Старшого кормила до года, а малышку ще до сих пор кормлю. Во время болезни ребенка, когда у него насморк. Самое лучшее средство – это материнское молоко. Закапываешь в носик, и оно намного быстрее борется, чем другие либо препараты. В горлышко можно, чтобы горлышко у ребенка не болело. Так же само и в глазки, когда конъюнктивиты. Разом із материнським молоком дитина отримує всі необхідні речовини для фізичного та інтелектуального розвитку. Завдяки цьому немовля захищена від недуг, адже власний імунітет новонародженого формується лише після 7-го місяця життя. Доведено є, що мама, яка годує дитину грудним молоком, забезпечує менший рівень алергізації своєї дитини, і це дуже важливо, особливо в перші 3-6 місяців після народження. Годуючи свою дитину грудним молоком, мама дає їй менше шансу захворіти на важку бронхіальну астму, атопічний дерматит і так далі в майбутньому. Грудне вигодовування корисне не лише для дитини, але й для матері. Це природній спосіб профілактики від ожиріння, цукрового діабету та захворювань органів травлення. Коли дитина кормить мама грудью, вона, з однієї сторони, дитина захищає від онкозаболівань, з іншої сторони, у неї виробляється це вещество. І це для самої жінки йде профілактика рака матки, яєчників, груді. Плюс очень большой идет регенеративный процесс в женском организме. Организм омолаживается. Ее возможность восстанавливаться, восстанавливать свои различные ткани, клетки, она значительно выше, чем у женщины, которая не кормила грудью. 1,5% породіль на Закарпатті не мають молока. Головна причина, стверджують лікарі, психологічне налаштування жінки. Проте навіть ті мами, які мають грудне молоко, не завжди можуть ними годувати дитину. Жінкам, які хворіють на туберкульоз, ВІЛ чи СНІД, годувати грудьми категорично заборонено.